За даними Мінсоцполітики, щороку від домашнього насильства в Україні потерпає близько 100 тисяч людей. 90% з цього числа – жінки. За наведеними раніше даними Фонду Організації Об'єднаних Націй у галузі народонаселення, від насильства фізичного і сексуального в Україні щороку страждає більше 1 мільйона жінок. В Офісі Генерального прокурора України оприлюднили статистику. За січень-лютий 2021 року в Україні зареєстрували 700 правопорушень за статтею «Домашнє насильство». Половину з цих справ направлено до суду. У січні 2019-го з метою реалізації положень Конвенції Ради Європи набули чинності зміни до Кримінального кодексу України, що посилюють відповідальність за сексуальне і домашнє насильство. Крім того, держава цьогоріч спрямувала увагу і на захист жертв домашніх кривдників. Вперше в цьому році, відповідно до державної програми допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства, виділені кошти з державного бюджету на цей рік на всю Україну 274 мільйони на створення саме спеціалізованих служб. Кошти надаються на створення притулку з мобільною бригадою або без неї і автомобілем, денний центр з кризовою кімнатою або без кризової кімнати і консультативна служба. 6 громад подавали, 5 було схвалено проєктів. І я маю надію, що наприкінці року у нас запрацює притулок. Це Тростянецька міська громада. Притулок – це стаціонарна установа, там люди будуть перебувати цілодобово, 9,5 мільйонів на створення такого притулку. 2 денних центри заплановано в нас в Серединобуді з кризовою кімнатою, у місті Конотоп без кризової кімнати. І 2 консультативні служби – це місто Ромне і місто Шостка. Загалом 11,2 мільйони гривень на Сумщину повинно надійти для розвитку мережі. Це перший рік таке. На наступні 2 роки також державною програмою передбачені кошти, але в менших обсягах. Кошти на створення і облаштування даються з державного бюджету. Кошти на утримання далі громада вишукує самостійно. Для створення спеціалізованої служби протидії домашньому насильству є можливість залучити і кошти міжнародних організацій. Однак Сумщині в цьому році не вдалося стати партнером в цій програмі. Фонд народонаселення в частині надання також створення спеціалізованих служб в цьому році перше проводив конкурс також між громадами для надання коштів на створення таких же ж закладів. Місто Суми подавалось. На жаль, наша громада жодна не була відібрана Фондом народонаселення як партнер проєкту. В наступному році ми також плануємо. Вони говорять, що будемо знову залучати громади, не тільки які знаходяться в зоні воєнних дій, це Донецька, Луганська область, і область і Харківська, Запоріжська, Дніпропетровська. Оці області були залучені вперше. Цей проєкт розповсюдився на всю Україну. Однак, на жаль, Сумська область туди не зайшла як партнерами проєкту. В департаменті соціального захисту говорять, справа створення нової для громад служби допомоги з протидії домашньому насильству цілком добровільна. Але, зважаючи на статистику, вкрай необхідна. З 51 тергромади на Сумщині в третині громад вже такі служби створили або працюють над цим. Кожна громада повинна визначитися, наскільки необхідна служба і яка це повинна бути служба? 2 роки тому їх було 4, рік тому їх було 10, на сьогодні їх 17. В 17 територіальних громадах, як правильно, це сільські і селищні громади, і дійсно в таких громадах не більші заклади більшого масштабу і не потрібні. Мобільна бригада, яка складається з різних фахівців соціального захисту, охорони здоров'я, фахівців соціальної роботи, якщо необхідно залучення поліції, яка виїжджає на виклик чи випадок, якщо скоюється домашнє насильство, і надає певну допомогу, яка необхідна. Сюди залучаються юристи, якщо це необхідно, поліція, якщо це необхідно, лікарі, якщо це необхідно. Ну, а як правило, це соціальна допомога, консультаційна допомога. В територіальних громадах правоохоронець – це хто? Це дільничний інспектор. Дільничний інспектор має у себе в підпорядкуванні декілька сіл. Тому на виклик виїде ті, хто знаходяться зараз і тут.
це фахівець соціальної роботи, якщо там дитина, то служба у справах дітей, це працівник структурного підрозділу з питань соціального захисту населення, як правило. Якщо необхідно буде, і є ж послуга перенаправлення, якщо необхідно буде послуга лікаря, звичайно, буде залучений охорона здоров'я. Якщо буде стояти питання про загрозу життю і здоров'ю дитині, служба у справах дітей тут же буде вирішувати питання про долю дитини. Якщо це вже там якийсь жахливий випадок, що необхідна допомога правоохоронних органів, звичайно, буде залучена Нацполіція. Спочатку дільничні, ну а потім в залежності від самого випадку. Ну, як правило, розумієте, це домашня сварка може бути за просто погрози, може бути навіть не фізичне насильство, а психологічно погрози, там, ну і так далі. Тому, можливо, в багатьох випадках достатньо виїзду оцієї швидкої групи. Сама громада повинна оцінити, чи необхідно їм притулок, тому що притулок треба утримувати, чи достатньо мобільної бригади, яка потребує меншого фінансового ресурсу на утримання, значно меншого, можливо, достатньо цього. І кількість постраждалих осіб, їх ж треба, громада повинна розуміти, скільки таких людей, визначити свою потребу, визначитися в тому, чи потрібно їм самостійно створювати, чи можливо, є ж умови співпраці між громадами, так? От у Тростянецькій громаді буде притулок, де людина може певний час проживати. Інші громади, які не створили такого закладу, немає в них, вони можуть на умовах співпраці звертатися, звичайно, за умови оплати за послуги, їхні люди, мешканці інших громад можуть отримувати послуги притулку в Тростянецькій громаді і іншим, як правило, сусіднім громадам. Необхідно це розуміти, що треба закласти кошти, на всяк випадок, якщо необхідно буде проплачувати якийсь певний випадок, щоб людину помістити в цей притулок в наступному році, то кошти повинні бути, оскільки послуга для мешканців інших громад буде не безкоштовна. Про це говоримо не тільки ми, а й цифри. Коли ми аналізуємо кількість звернень до органів соціального захисту населення з випадків вчинення домашнього насильства, то якщо в минулому році це було 1300 випадків, в позаминулому і ще раніше на рік по 900, то в цьому році 1782. Тобто йде збільшення. За 3 роки вдвічі збільшення. Це не значить, що випадків збільшилося. Це значить, що люди знають, куди йти. Цифри Нацполіції говорять ще більше. Вони ще більші. 4000 випадків за півроку звернень зафіксовано. Підтвердилось, що це домашнє насильство. 2600. 53 кримінальних справ порушено. Передано матеріали як кримінальні справи. 56. Тобто факти є, і якщо мені говорять в громаді, що в нас такого нема, то це неправда, то ви просто такого не бачите. Очі закривають. Або діють оці стереотипи, знаєте, наші такі українські, б'є, значить, любить, та терпі раді дітей. Наша роз'яснювальна робота, наша саме, органів соцзахисту, повинна полягати в тому, що ми доносимо громадянам, а в основному це жінки, 90% постраждалих осіб – це жінки. Говоримо жінкам, що є можливість звернутися, є можливість отримати консультативну, як мінімум, допомогу, можливість отримати юридичну допомогу, тому що залучаємо ми і первинну, і вторинну правову допомогу. Не треба тримати в штаті юриста спеціального, так? Можна залучити ці служби, які не дають підтримку в оформленні якихось документів, особливо написанні заяви, якщо це необхідно. На жаль, навіть оті випадки, коли завершувалось передачею до кримінальної справи, заведенням кримінальної справи, більшість із них були з примиренням, з заявою про примирення.
На жаль, жінки забирають свої заяви чи пишуть заяви про примирення з кривдником. У нас є проблема, просідає в нас в області питання роботи з кривдниками. Корекційні програми не застосовуються. Для цього необхідно фахові психологи, спеціально навчені психологи, які вміють працювати з цими людьми. Мало того, згода повинна бути самої особи, кривдника, для того, щоб з ним працювали в цьому напрямку. Тому є в цьому проблема. Спеціальних закладів у нас немає в області для таких осіб. І в цьому є проблема. І, по-моєму, не тільки в області, і в Україні таких закладів немає. Але ми намагаємося бути небайдужими до таких фактів. Ми про це говоримо. Ми говоримо, куди треба звертатись перший, звичайно, самий простий і самий перший номер телефону, куди треба телефонувати, це 102. У випадку, коли над особою вчиняється насильство, тобто сама людина потерпає, або хтось є свідком цього, родичі, сусіди можуть зателефонувати для того, щоб допомогти людині зберегти своє здоров'я і життя. Розпоясався і ганяє жінку по двору. А якщо він знає, що є якась людина, яка може захистити, це може бути не обов'язково служба, а батько твоєї дружини, який може прийти і дати так пристрожити, то в деяких випадках бояться. Це правда, і наші фахівці, які працюють з такими випадками, говорять, що навіть сама слова жінки, що я ось визову мобільну бригаду, приводить кривдника до тями, і він, скажімо так, стишує свою агресію.